Довго з нею доковували її, і найголовніше це було пофарбувати такою фарбою, яка б не ржавіла. Це спеціальна епоксидна фарба. Надзвичайно гарно пофарбували, я її бачу на тому тижні. І в середині травня, а якщо буде точно на День матері, ми встановимо її отут при виході з Латої плази. Це буде перший газон, так що було дуже гарно видно зверху з тієї оглядової майданчики.